Вітаю вас, дорога церква. Хотів би з вами поділитися обітницею, яка записана в 33-му псаломі, 18-й вірш. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає. Що ж, в цьому псаломі сказано, що той, хто надію та милість на Бога покладає, буде в оці Господнім. Тобто, ми не можемо надіятись на цей світ і на Бога, ми тільки можемо на щось одне надіятись. В нашому випадку це на Бога, тому що Бог нам дає обітниці, що хто буде Його боятись, то буде виконувати Його заповіді, тоді будуть працювати обітниці, ті, які Він нам обіцяє.